Вітаю, ви дивитеся новини громад. І зараз докладніше про те, що відбулося у нашій області сьогодні. Вода у кожну хату. На Старосинявщині говорили про під'єднання до водогону. У селах Адампіль, Липки, Перекора та Гончариха провели загальні збори. Адже водогони в цих населених пунктах вже введені в експлуатацію. На черзі – індивідуальне підключення господарств. Виконуватиме роботи комунальне підприємство «Старосинявський центральний водоканал №1». Саме його працівники та представники громади розповіли селянам про необхідні матеріали та розцінки на роботу. У Донаєвецькій ОТГ взялися за сільські мости. Нині розпочалися роботи з ремонту майже кілометра дороги і переправи через річку Студениця у Дем'янківцях. Для населеного пункту об'єкт стратегічний, бо ж з'єднує дві частини села. Однак довгий час місцеві бідкалися щодо його занедбаного стану. Тож у планах не лише відремонтувати, а й розширити переправу для автомобільного транспорту. Це вже четвертий сільський міст, що вдалося відремонтувати силами громади. 900 метрів дороги? Так. Завтра ми завершуємо ремонт дороги, а далі будемо приступати до будівництва мосту, тому що там в селі немає містка, який би з'єднав дві частини населеного пункту. Там закуплено вже три труби, метровий діаметр, і нам ще туди потрібно ще дві труби для того, щоб розпочати будівництво містка. Так працює там наше комунальне підприємство «Благоустрій Донеччини». Вони працюють по акту виконаних робіт. Зробили, а тоді дають акти виконаних робіт, і ми оплачуємо ці роботи їм. Плюс-мінус ми розраховували на дорогу без містка 200 тисяч. Місток, що покаже, ми не можемо сказати, тому що це складна робота, і зараз визначитися точно, скільки там буде коштів, я не знаю. У Красилові взялися за торгівлю. Нещодавно у чотирьох селах тамтешньої громади перевірили понад десяток продовольчих магазинів, у тому числі з-під акцизними товарами. За результатами обстеження складено два акти та встановлено строки для добровільного усунення порушення. В разі невиконання вживатимуть фінансові санкції. Разом з тим на торгівельних об'єктах роз'яснювали про конкурс «Фіскальний чек. Шлях до подарунку». Стати учасником конкурсу та отримати цінний подарунок дуже просто. У разі придбання підакцизного товару – це сигарети, алкоголь – необхідно зберегти фіскальний чек, вказати на звороті своє ім'я та номер мобільного телефону та опустити в скриньку, які розташовані в магазинах, а також в приміщенні міської ради. Цим конкурсом ми ні в якому разі не закликаємо наших громадян до споживання алкоголю та тютюну. Ми просимо їх проявити громадську позицію і просити у продавців фіскальний чек за придбання товару. Кошти від акцизу надходять до місцевого бюджету, тому за допомогою конкурсу красилівські посадовці воліють наповнити тамтешню казну. Переможців визначатимуть на День міста. Вони отримують мобільний телефон, чайник або праску. У Сокиринцях це Чемеровецька ОТГ збудують амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Медзаклад з'явиться на вулиці Центральній та вартуватиме понад 5,5 мільйонів гривень. Кошти на зведення споруди виділять з державного бюджету. Через кілька років, сподіваються, у Чемеровецькій громаді сокиринці складуть гідну конкуренцію Сатанову, бо ж мають найгірший лікувально-рекреаційний потенціал. У нас в Сокиринцях є прямо з землі тече джерело, його використовувати, вода та сама, що в Сатанові. Єдине те, що Сатанів розкручений, ми зараз пробуємо робити там, будувати нову амбулаторію, вивільняємо приміщення, щоб ми десь в цьому напрямку теж розвивалися. У Шаровечківській амбулаторії загальної практики сімейної медицини з'явився новий електрокардіограф. Відтепер він служитиме пацієнтам місцевого медзакладу. Придбали технічне поповнення за державні кошти. Юне покоління Шепетівщини мало змогу оздоровитися на природі. Про це повідомляє сайт міста. На околиці села Судилків діти разом з батьками провели одноденне туристичне таборування. До заходу долучилися спеціалісти Центру соціальних служб. На природі діти не лише займалися спортом, а й вчилися виготовляти сувеніри. Це усі новини громад на сьогодні. Побачимося вже завтра, а зараз повертаємося до інформаційного випуску.